Щорічний гандбольний турнір «Кубок Полісся» у Рівному стартував вже в 11-те. Участь у змаганнях цього разу взяло 8 колективів. Це команди спортивних шкіл Львова, Києва, Скадовська, Херсона, Броварів та Рівного. А також гості з білоруського Гродно. Господарі Кубка Полісся свої шанси на перемогу оцінюють стримано, втім вірять у краще. Будемо старатися, як можна краще виступити, тому що в тому році ми взагалі ніде не участвували в соревнованнях, нам фінансування не було ніякого. Нам облспоркомітет не виділив грошей на чемпіонат України. Ми очікуємо на перемогу тільки, на третє, друге, перше місце. Найкраще було перше місце, звичайно, але ми готувалися дуже сильно і сьогодні ми хочемо виграти. Виступити краще, ніж минулоріч, сподіваються і білоруські гандболістки. Втім, розповідають, головне для них завдання на Кубку Полісся – підготовка до старту у чемпіонаті країни. В прошлом году мы, скажем так, только начинали. Вот. В прошлом году мы были в аутсайдерах. Год поработал. Сейчас посмотрим, какова оценка нашей работы будет на площадке. Обстановка хорошая, игры интересные. Поэтому мы с удовольствием и приедем еще раз, если нас пригласят. Зрештою, переможцем Кубку Полісся стала команда Львова. Рівнянки ж задовільнилися останнім 8-м місцем. Втім, найімовірніше, що ця звістка для них стане не найгіршою перед стартом нового сезону. За словами тренера, невідомо, чи команда взагалі візьме участь у всеукраїнських змаганнях. Нам сказали, що на перший тур нам не дадуть грошей. То я хочу спросити, за чому ми тоді проводили збори, нам пообіцяли, все, ми зробили заявку в Київ. А нам сказали, денег не дадим. Представники обласної влади у відповідь на звинувачення пояснюють, з проблемою знайомі і працюють над її вирішенням. Найближчим часом буде відбуватися сесія обласної ради і маємо надію, приложимо всі зусилля, щоб поправити цю ситуацію і надіємо, що нам додадуть додаткові кошти. Як мінімум 1050 гривень. Це на декілька перших турів. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».